Вітаємо! Це супермаркет насіння та наша рубрика «Плід у розрізі». У цьому відео ми покажемо вам, як виглядає у розрізі рожевоплідний томат «Мамстон» від компанії «Сингента». Томат «Мамстон» чудово підходить для вирощування як у першому, так і у другому обороті. Маса плоду приблизно 220-250 грам. Давайте подивимось, який він всередині. Як бачите, серединка у Мамстона дуже красива, також насиченого кольору, досить велика насіннєва камера, досить товста шкірка, томат стійкий до розтріскування і перепадів температур. Дякуємо за увагу! З вами був ваш супермаркет насіння. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.